Новопетрівка. Зараз будемо знімати цю тряпку, бля. Пацани, слава Україні! Героям слава! Просто порви нахуй. Та й пізді. Спалити нахуй! Палець сьогодні. Прийти спали. Нашою шістдесяткою. Тряпка. Це поспішав. Дай мені зажав. Сука, тряпка нахуй. Ноги тряпали тряпки. Вовка, ну ноги постирай. Леша. Хе-хе-хе. Так, сука, буде з кожним орком, хто прийде на нашу землю. Бі. Новопетрівка вдома. Гуляш за Новопетрівку, загинуло два наші друга, два побратима. Дмитро і Авзай Вень. Були два хоробри з нашого воїна, вони хотіли цей прапор повісити в двох. Тому це. Закрути ту штуку, просто. Поняв? Оце, ага, закрути. Приїдемо, шнурочком зав'яжемо. Слава Україні! Героям слава!